Доброго дня! Наше сьогоднішнє відео буде корисне тим, в кого зламався чи загубився пульт дистанційного керування від телевізора чи будь-якої іншої техніки. Маючи смартфон, можна скористатися безкоштовними додатками і керувати приладами з телефону, як з Android, так і з iOS. Проте більшість телефонів не мають інфрачервоного порту. Щоб не замовляти у китайців, зробимо його самі, так буде надійніше. Для цього нам знадобиться два інфрачервоних світлодіоди. Їх ми візьмемо з неробочих пультів, штекер від наушників і резистор на 10 Ом. Заодно протестуємо, що за флюс прислали нам з Китаю. Після відпаювання потрібних деталюк очищаємо штекер від ізоляції і припаюємо діоди за схемою, яка була показана на початку відео. Анод одного з діодів припаюємо до катоду другого, а катод – до аноду. Додаємо на одну із сторін резистор, який ми не поставили, хоча по схемі він повинен бути. Одну сторону припаюємо до піна лівого каналу навушників, другу сторону – до наступного, правого. На штекері вони розміщені поруч. Це також показано на нашій схемі. Ми взяли штекер з чотирма контактами, але краще би було брати з трьома, вони зручніші для пайків. Вийшла в нас ось така штукенція. Звичайно ж, ці два різних діоди ми перевірили заздалегідь. Як це можна зробити, ми розкажемо якось іншим разом. А зараз будемо перевіряти, працює наш пристрій чи ні. Закачавши першу ліпшу програму, одразу дивимось, де в неї є які налаштування. В нас була одна єдина кнопка «Help» – «Допомога». І в ній була одна єдина настройка, яка чомусь називалася «Гучність». І поки ми її не пересунули на відмітку 100%, пульт не працював. Далі потрібно вибрати потрібний прилад, знайти в списку фірму, яка його випустила, і далі вже перевіряти, який пульт у вас працює, і потім додати його собі на смартфон. Теоретично, можна подавати собі на телефон всі знайдені в програмі пульти для різних приладів. Тоді у вас буде один універсальний пульт від усього. Але то таке. Головне, що схема працює, лишилося добре заізолювати і все. На цьому прощаємось. До нових зустрічей!